Жителі Нікопольського району пережили чергову тривожну ніч. Вночі російські окупанти двічі обстріляли територію, вдарили по Марганецькій громаді з градів та важкої артилерії. Загалом рашисти випустили 40 снарядів. Повідомили в обласному управлінні ДСНС. В результаті була пошкоджена лінія електропередач і знеструмлена насосна станція. Без води залишилося 60 тисяч людей в Марганці та дев'яти навколишніх селах. Енергетики вже працюють над відновленням комунікацій. Також в одному із сіл громади агресор понівечив чотири приватні будинки, господарську споруду та лінію електропередач. Всі наслідки обстрілів наразі уточнюються з людей. На щастя ніхто не постраждав.